сестра, ксьондз Боско Мацарелла, тут сестра. Ми лічим аратори, як свой дом. Тут ми приходим в хату всі з вішаком. Тут відчуваєш себе добре, це клас. Не віриш нам? Jeszcze u nas kościół Świętego Archanioła. Było mnie dzieci szkoły i parę wnuka. My щиро кажем вам, Смаргой дорога! зацепив ją mnie. Аратори во мне. Я ся в храмі прийшов і любов тут знайшов. Нас ксьондз Боско зацепив, я надію подарив. Чую серця втирить, залізянський гэта бит. Зацепив ён мяне. Зараз крикнем, чуєш гуки, подивіться ваші руки. Аратори, гэта просто клас. Ведаю цяпер, як быць, як не жыць ды не грашыць. Мы прагнем Богу сэрца падарыць. Ксьондз Боско з Мацареллай можа навучыць, як в небе разам усім з Єзусам тусіць. Тут адчуваеш сябе добра, гэта клас. Не верыш нам? Ходи до нас. Jeszcze u nas kościół Świętego Archanioła. Było mnie dzieci szkoły i parę wnuka. My щиро кажем вам, Смаргой дорога! Зацепив ён мяне. Аратори во мне. Я ся в храмі прийшов і любов тут знайшов. Нас Ксьондз Боско зацепив, ён надію подарив. Чуєш серця втирить, залізянський гэта бит. Зацепив ён мяне. Зацепив ён мяне. Аратори во мне. Я ся в храмі прийшов і любов тут знайшов. Нас ксьондз Боско зацепив.